Dobri večer. Za teh, kto me ne može ne znati, ja nazivam se Darija Dalević I ja govorova naukova tovarista imene Šučenka v Kanadi. Ja maju prijemnišć. Privitati všich vas, še hodim na naši ostalni imprezi, dopovedi, prezentaciji, jaka дуже відрізняється від наших попередніх. Звичайно, доповідачами виступають науковці і дослідники. Сьогодні вечором ми маємо приємність вітати молодих людей, студентів з України, майбутніх науковців і дослідників з різних ділянок науки. Вони приїхали до Канади з рамені канадської програми Mitacs, і сьогодні загостили з різних міст Онтарія до нас до Торонто. Я вітаю, я попрошу вас стати, Анну Руру з Харкова. Ксенію Гладких з Донецька. Владиславу Потапову з Харкова. Милу Гірченко з Києва. Я чешлю, чи я хочу зробити? Діану Мірзоєву. Діану Мірзоєву. Зі Львова. Також вітаю члена дирекції українсько-канадського Української канадської фундації імені Тараса Шевченка, пані Єлену Мицак. Якщо ви подивитеся програмку, там не було подано її імені, тому що я не була певна, хто буде представляти Шевченківську фундацію. Як дехто з вас знає, товариство імені Шевченка було засноване 1873 року у Львові. Воно було першою суспільно-науковою установою, створеною на ідеалах служби Україні і першою організацією, якою патроном обрано Тараса Шевченка. В 1892 році прийнято статут, що перетворив товариство імені Шевченка в наукове товариство імені Шевченка, багатопрофільну академію наук, з незмінними пріоритетами плекати і розбудовувати українознавство. Але не тільки. Товариство об'єднувало і продовжує об'єднувати науковців всіх ділянок науки. Від початків наукове товариство імені Шевченка гуртує не тільки науковців-дослідників і спеціалістів, які є дійсними членами чи членами-кореспондентами, але також прихильників української науки, людей з вищою освітою, готових підтримувати науку. Це звичайні члени. Між відомими, активними, бувшими членами були Михайло Грушевський, який очолював організацію від 1897 до 1913 року, та Іван Франко. Радянська влада, як знаємо, заборонила товариство в 1939 році, але після Другої світової війни товариство відновило працю на еміграції в Західній Європі, спочатку в Німеччині, тоді Ощадок перейшов до Франції. Рівночасно, чи майже рівночасно, коли почали науковці роз'їжджатися по країнах Західного світу, створено організації Америці 47-го року, в Канаді 1949 року і в Австралії 1950 року. Науковці у Львові відновили діяльність товариства в 1989 році в Україні. НТШ в Канаді вже майже 70 років влаштовує наукові конференції та доповіді, видає наукові праці, надає стипендії дослідчим і підтримує наукові видання
ukrajinskoj tematiku. Više prodijalnih I dopovidi tovarestva možno dovideti čez web storinki, jako provadi inžener Oleš Dornički, jaki robit video zapise, šovani večerom jih robit naš sekretar Ihor Tomkiu, jaki sedeć tu bila aparatu, a inžener Dornički sedeć bila kompjutera I prožektora. Diluša Harmi Ljubiskuju, šo na peršu dopovit pišta lita u Veresni, me zaprosila profesora Radoslava Žuka s Montreale. Prošu švitkovate za povidomljenjami I prošu prite. Kinčajuće skladaju podjaku všim rodinam, šo pohodili še gostiti studentom, a same panjstvu Juhimenkam, panjstvu Korilevu, panjstvu Ostavčukam, Państwo Tarnawskie. Duże dziękuję. Dziękuję już Uczęciwskiej Fundacji Uwini Pesi za pokrycia koszty podróży studentów do Toronto. Także dziękuję Ukraińskiemu Kulturnemu Centrum I Fundacji Buduczność za możliwość plasztować dopowiedzi tu o niebo. Dobre witu від СУСКУ, тобто Союзу українських студентів Канади, на програмці написано, що привіт зложить Рая Джуденчка. На жаль, вона захворіла, але на її місце ми маємо Матея Дубчака, члена екзекутиви СУСКУ. Так що зараз після ще одного повідомлення я його попрошу до слова. До слова про програму Mitacs і дальшого переведення вечора я попрошу члена дирекції наукового товариства імені Шевченка та ініціатора встановлення програми Mitacs між Канадою і Україною доктора Олександра Романка. Доктор Олександр Романко є науковим співробітником аналітики ризики і бізнесу у фірмі IBM Канади, викладачем на університетах Торонтонським і Українським католицьким у Львові та громадянським діячем. І я тепер першого попрошу Матея Дубчака до мікрофону. Дуже дякую. Добрий вечір. Мене звати Мітя Дубчак, і я є зараз заступник головом СУСКом. СУСК, або Союз українських студентів в Канаді, організація, що підтримує всіх студентів в Канаді, що є або діаспора України, або з України. Перше, я хочу перепрошу за мою краватку. Це не є то рядовий час, що я говорив по-пільськи такого, і я щось перепрошу. So я ще хочу вітати всіх студентів, що беруть участь в Mitacs програмі, і щиро хочу подякувати всім, що беруть участь, і також, що здійснили, що програма привела до Канади. Ми хочемо вам всім подякувати і вітаємо вас всіх. Ви маєте чолу підтримку СУСКу. Дякую. Я не знаю, чи я буду використовувати цей подіум, чи, мабуть, буду говорити так. Мене звати Олександр Романко. Я, як вже сказала пані Дар'я, є одним з ініціаторів цієї програми. І я трохи спочатку розкажу про саму програму Mitacs GLOBALINK Research Internship Program. А потім, звичайно, ми послухаємо виступи наших чарівних учасниць програми стажувань. Ми зараз маємо дуже гарну гендерну рівність. П'ятеро студентів і ні одного студенту, які будуть виступати сьогодні в рамках цієї програми.
Так що, бачите, ми вже працюємо, так сказати, в рамках канадського шляху до гендерної рівності. І його ми тут вже маємо перфектно в цій кімнаті сьогодні серед виступаючих. Давайте, мене і так буде чутно, я вам протягом 10 хвилин розкажу про програму стажувань і як це все почалося, і що ми хочемо донести сьогодні до вас. Ну і по-перше, звичайно, ми хочемо, щоб студенти, які приїжджають в рамках цієї програми, вони взяли для себе як можна більше від перебування в Канаді. Це не тільки ті наукові дослідження, які вони роблять під час цього тримісячного стажування, а також це співпраця з канадськими університетами, співпраця з діаспорою, з тим, щоб ці цікаві проекти, які вони зараз роблять, могли працювати, комерціалізуватися як в Канаді, так і в Україні. Це зв'язки між двома країнами, це інновації, це те, що я вважаю потрібно як Канаді, так і Україні. Це науковий розвиток, наукові дослідження, на яких і базується інноваційна економіка. Про саму програму. Вона називається Mitacs GLOBALINK Research Internship Program. Це програма уряду Канади, яка вже існує близько 8 років. Україна стала 10-ю країною-партнером, яка приєдналася до інших 9 країн у програмі. Кожного літа на ці трьохмісячні дослідницькі стажування в університети Канади приїжджає 700 студентів з цих 10 країн. З України, як ми бачимо, цього року буде близько 50 студентів, і вони будуть проходити ці стажування в 32 університетах Канади. Тобто вони розкидані по всій Канаді, тому сьогодні ми маємо тільки 5 студентів, бо ну, доїхати з таких місць, як Ванкувер або Фредеріктон до Торонто, достатньо довго і важко. Ми мали під час подачі документів близько 500 студентів з України подали документи на цю програму. Як ви бачите, керівники проєктів, це професори канадських університетів, відібрали близько 50 студентів з України. Як я вже казав, головними партнерами цієї програми є уряд Канади, який співфінансує програму, є Mitacs, це організація, яка програму адмініструє при фінансуванні уряду Канади і фінансуванні своїх партнерів. Це Шевченківська фундація, яка стала партнером Mitacs по програмі стажувань. Я про це більше розкажу. Також Western NS Enterprise Fund – це американський фонд в Україні. І Mitacs Foundation. По-перше, дуже часто запитують, чи це, яких спеціальностей приїжджають студенти. І чомусь вважається, що це тільки такі дослідження технологічні, інженіринг. А, наприклад, там немає історії, немає humanities, і це неправда. Ми зробили такий короткий підрахунок. Пані Олена Скалянська, яка адмініструє програму в Україні, порахувала процент студентів з України різних спеціальностей. Виявилося, 14% – це інженіринг, електричний, механічний, civil aerospace, 15% – це life sciences, біологія, медицина, науки про здоров'я, 28% – це математичні обчислювальні науки, математика, статистика, аналітика даних, штучний інтелект, бізнес та фінанси. 23% – це natural and physical sciences, фізика, хімія, астрономія, науки про землю. І 20% – це social science and humanities, соціологія, економіка, political science, law, історія, освіта, гуманітарні науки. Студенти всіх спеціальностей, звичайно, приїжджають брати участь у цій програмі. І, ну, хочу, одна з те, що ми робимо, програма підписана на 3 роки. Звичайно, ми зараз робимо фандрейзінг на 2-й і 3-й рік програми, на наступне літо стажування і через літо. І тому давайте я трохи розкажу, як це працює. Що ми бачимо, вартість одного стажування одного студента – це 15 тисяч канадських доларів, який включає все. Звичайно, для студентів вона безкоштовна. Це включає переліт, включає перебування в Канаді, включає registration fees в тому університеті, де в канадському студенти проходять стажування, і таке інше. З них 9 тисяч дає уряд Канади або провінційні уряди через Mitacs, організацію, яка адмініструє програму з мандатом від уряду Канади. І 6 тисяч треба знайти нам, Канадсько-Українській фундації Тараса Шевченка, яка є партнером Mitacs.
Цього року ми дуже вдячні Джорджу Михалю і Михаль Family Foundation за підтримку цієї програми, а також Western NIS Enterprise Fund, які змогли зробити так, що 35 стейтів з України були співфінансовані. Також є інші донори, місто Торонто і, звичайно, назад. І, звичайно, ми хочемо, щоб долучилися всі, бо це те, що робить програму можливою, бо на наступний рік у нас співфінансування є тільки на 10 студентів з України. Як виявилося, що співфінансування було на 35 студентів, а приїхало 51. Це цікава історія, а якщо навіть 51, 53, бо ще двоє студентів приїдуть робити стажування не в канадські університети, а в Scotiabank, в канадську компанію. Тому всього 53 студенти, помножити на 15 тисяч канадських доларів. Вартість цієї програми протягом цього першого року виявилася почти 800 тисяч канадських доларів. Сорі, це один слайд, де в мене є формули і цифри. Хочу просто, щоб ви запам'ятали і подумали, як ми можемо робити фандрейзинг і звідки можемо залучати кошти. З них, як я вже сказав, 35 студентів помножити на 6 тисяч, це 210 тисяч. Це дали донори Михаль Family Foundation, Western NIS Enterprise Fund через Шевченківську фундацію. І що виявилося потім, що ще інших студентів Mitek взяв повністю за свій рахунок. Тобто додаткові 16 студентів були повністю профінансовані Mitek. І що виявилося, що уряд Канади вклав в результаті почти 600 тисяч доларів протягом першого року в цю програму. А якщо ми ще врахуємо сюди, що на ці 210 тисяч видаються tax receipts, посвідки, то ми, як ми бачимо, дуже-дуже великий leverage відбувається по фінансуванню цієї програми. Тобто нам треба знайти десь 20%, інші 80% або напряму через Mitek, або через tax credits дає уряд Канади. Ну, це досить великий leverage, і я вважаю, що просто не взяти цю можливість і нею не скористатися було б дуже, називаємо це, stupid з точки зору нас, як представників діаспори. І ми, звичайно, хочемо, щоб програма ця продовжувалася, і ми хочемо, щоб приїжджали студенти не тільки з України в Канаду робити стажування, їхали студенти з Канади в Україну робити стажування, що також можливо, якщо розширяти цю програму. Ну і ось ця фотографія, яку ми зробили в Києві, бо перед тим, як студенти приїхали на стажування в Канаду, ми робили в Києві дводенний буткемп, щоб розказати студентам про Канаду, лайфхакс в Канаді, як можна для себе найбільше отримати під час стажувань і бути готовим для перебування тут в Канаді. Бо яка існує можливість? Існує можливість. Всі студенти після закінчення стажувань повертаються в свої країни закінчувати свою бакалаврську програму. Бо всі студенти, що приїжджають, це третій курс бакалаврських програм. Повертаються закінчувати четвертий курс бакалаврату. А потім, якщо вони вступають на магістратуру в Канаді, то вони отримують ще додатковий scholarship від уряду Канади, від Mitek'у 15 тисяч канадських доларів на свої graduate studies в канадських університетах, на свою магістратуру або докторантуру в канадських університетах. Оце відбулося в Києві. Ну і останнє, що я хотів показати, давайте подивимося коротке відео, як працює ця програма. За відео дякую пані Олені Скалянці. Я вже це трохи розказав. Тримісячні доцільні стажування в університетах Канади, безкоштовно для студентів. Фінансується урядом Канади і донорами, в нашому випадку через Шевченківську фундацію. Вартість стажування, ці 15 тисяч канадських доларів, включають все, переліт, проживання, їжу, реєстрацію університету, стипендію для студентів. Студенти відбираються по конкурсу, ну і ці, те, що я показав, 15 тисяч доларів, 9 тисяч від уряду Канади, 6 тисяч від донорів через Шевченківську фундацію. Ми дуже вдячні донорам за таку підтримку студентів. Тепер, як працює сама програма? По-перше, канадські професори подають свої проекти, далі студенти подають заявки, і далі відбуваються співбесіди по скайпу між студентами і керівниками проєктів, професорами канадських університетів. Студенти отримують запрошення і приїжджають на стажування в Канаду. Після цього повертаються в свої країни і впроваджують ці інноваційні ідеї в життя. Ось на наступний рік вже закінчилася подача проєктів канадськими професорами. Кожен професор може подати, це безкоштовно. Далі студенти будуть наступні 3 місяці подавати заявки, дедлайн середини вересня. Це заявки подаються онлайн, стандартні документи. Після цього
відбуваються співбесіди керівників проєктів канадських професорів зі студентами, які ранжують теж, це мій перший вибір студента, другий, третій, четвертий. Після цього Mitacs робить метчинг, і після цих співбесід, і студенти отримають запрошення. Тобто ніхто не може вплинути на вибір студентів, крім керівників проєктів, крім канадських професорів, які ці проєкти запропонували. Потім відбувається технічне стажування в університеті Канади, де разом керівники проєктів і студенти працюють над дослідницьким проєктом, про який ми сьогодні і почуємо, і після цього повертаються в свою країну, в нашому випадку в Україну, там залишають тімхортерс в Канаді, закінчувати свої навчання і впроваджувати в життя. І всі сподіваються, що з цих проєктів будуть інновації, будуть стартапи, буде економічний розвиток, як Канади, так і країн-партнерів, в нашому випадку України. Через 5 років там отримати свій стартап, який буде коштувати там мільярд доларів, то так званого юнікорна. І це один з, ну це навіщо ця програма існує. З точки зору уряду Канади, це венчурні інвестиції в прикладні наукові дослідження. Навіть якщо один з цих 700 проєктів або 10 з цих 700 проєктів спрацюють, це вже окупить все. І окупить і вартість стажувань, окупить, бо ці прикладні дослідження, вони впроваджуються в життя. І, ну, як ми знаємо, в результаті країни йдуть вперед, розвиваються, стають економічно успішнішими. І це те завдання, яке і несе ця програма. От так. Персональний розвиток інтернів, розвиток інноваційної Канади, розвиток інноваційної України. Ну, і я на цьому хотів закінчити, тут дуже багато додаткової інформації, тут які постери, які ми розповсюджували в Україні, коли рекламували програму. Ну і останнє, програму можна розширяти. Тобто можна, щоб приїжджали студенти не тільки з України в Канаду, а й з Канади в Україну. Знов це можна робити, на це треба знов співфінансування, але можна робити ці дослідницькі проекти як в університетах України, так і в компаніях України по тому ж самому принципу. Співфінансування від Mitacs і співфінансування від донорів країни-партнера. Це може бути як приватні донори, так і державні донори з України. І ми сподіваємося, що колись нам вдасться цю програму розширити на, по-перше, стажування студентів з України в канадських компаніях, а не тільки в університетах, і по-друге, як я вже сказав, стажування канадських студентів як в університетах, так, можливо, і в компаніях України. Ось, ну, над цим хотілося би працювати, бо, як виявилося, це стало найбільшою програмою, дослідницькою науковою програмою стажувань між Україною і Канадою. До цього, як ви знаєте, існувала найбільшою програмою була канадсько-українська парламентська програма, яку робить пан Ігор Бардин. Вона є приватною і їм, звичайно, дуже важко, бо у них немає співфінансування від уряду Канади, що ми маємо в даному. Ну і дякую за увагу. І тепер ми перейдемо якраз до презентації від дівчат. І я буду так трохи, давайте, модерувати. У нас першою буде пані Анна Рула з Харкова, яка нам розкаже, як мозок сприймає сенсорну інформацію та моделі аутизму. І для неї хост канадським університетом є Вестерн університет в Лондоні. Добрий день. До мікрофону. До мікрофону, прошу. Добрий день, мене звати Анна Рула, і я дякую за честь сьогодні розповісти про свій проєкт. Свій проєкт я роблю в Western University, і моїм професором, як ви сказали, є Сюзанна Шміт, і мій профіль – це Neuroscience. Мій проєкт, він пов'язаний з аутизмом, з розладом аутистичного спектру, і я вам трошки розповім, що це таке, тому що я думаю, що не всі достатньо розуміють це. Розлад аутистичного спектру – це розлади, що проявляються при розвитку дитини і зачіпають комунікативні і поведінкові аспекти. Аутизм, він може бути діагностований в будь-якому віці, і симптоми, вони, як правило, з'являються в перші 2 роки життя дитини. І за даними Autism and Developmental Disabilities Monitoring в Сполучених Штатах Америки, кожна одна з 68 дітей, вона має
розвиток аутистичного спектру. І, як правило, одна дитина 42 – це хлопчики. Що є, на мою думку, доволі високим показником серед цього розладу. І, як я вже сказала, що аутизм – це не одне захворювання, це спектр. І він включає багато розладів різного походження зі схожими проявами, і в залежності від того, чи це високофункціональний аутизм, чи це низькофункціональний аутизм, вони можуть бути різними. Наприклад, якщо це високофункціональний аутизм, то в дитини зберігається високий інтелект, але в неї проблеми з соціальною комунікацією. Якщо це низькофункціональний аутизм, то дитина не йде на контакт, в неї повторювана поведінка, і, ну, наприклад, вона може взагалі ніяк не говорити до своїх батьків чи щось таке. Якщо говорити про те, як діагностується аутизм і які можуть бути прояви аутизму, то найбільший корд – це соціальний дефіцит, це порушення в мовленні і це повторювана поведінка. В 20% дітей з аутизмом також спостерігається епілепсія і також можуть бути якісь розлади з кістковою системою, з імунною системою і дуже багато різних проявів. Наразі немає, ну, в науці немає основної сформульованої теорії, що таке аутизм і які механізми його походження. Я написала основні теорії, наприклад, Theory of Mind, вона говорить про те, що людям з аутизмом важко сприймати і відчувати те, що відбувається поза їх власним тілом, поза їх власним сприйняттям. Саме тому в них відбувається порушення соціальної взаємодії. І також, в принципі, в цій теорії розглядається те, як мозок важко сприймає і обробляє сенсорну інформацію. В теорії Weak Central Coherence відбувається порушення побудови в мозку якихось цілісних моделей, тобто мозок він бачить якісь деталі, наприклад, але йому важко це поєднати в цілісну картину. Є ще одна гіпотеза, яка називається Predictive Coding. Тобто люди з аутизмом, вони не сприймають якісь хронологічні події, і вони не базують свої дії на попередньому досвіді. Тобто, якщо ви щось робите, то ви це робите, тому що колись, ну, тому що у вас є таке знання. В людей з аутизмом вони не можуть так діяти. Є ще одна гіпотеза Reduced Sensory Precision. Вона говорить про те, що в мозку саме мозок слабко сприймає сенсорні стимули, тобто ви бачите якийсь предмет, але ви цього, наприклад, не усвідомлюєте, тому, ну, ваш мозок несвідомо сприймає якісь сенсорні стимули. І така основна гіпотеза, яка зараз прийнято, це excitatory and inhibitory imbalance, тобто в нашому мозку є як гнівні молекули, так і збуджуючі молекули, і коли порушується баланс мозку цих молекул, то це може призводити до гіперактивації чи гіпоактивації якихось ділянок мозку, і тому мозок він не працює правильно. Є різні гіпотези того, звідки аутизм власне походить, тобто причини аутизму. Ну, найбільш така прийнята, що розглядається, це мабуть, немає однієї причини аутизму, це такий комплекс причин. І найбільш основна – це генетична причина, тому саме власне аутизм в більшості спостерігається в хлопчиків,
І, власне, він більше спостерігається в близнюків або в історії якихось родин. Це, як правило, гени, які відповідають за формування нервових клітин, за те, як встановлюються зв'язки мозку і так далі. Ще одна причина аутизму може бути, наприклад, якщо вагітна жінка вживає під час вагітності антидепресанти чи ліки від епілепсії, тому що це ліки, які впливають на баланс нейромедіаторів, тобто молекул сигнальних мозку, і це може впливати на зміну в розвитку мозку плода. Ще одна, також є зараз дослідження про те, що аутизм можуть викликати зміни в мікробіомі кишківника дитини, наприклад, тому що люди з аутизмом, вони часто страждають від кишкових розладів, і ці бактерії, які є в кишківнику, в людей з аутизмом, вони можуть виробляти якісь сигнальні молекули спеціальні, які впливають на розвиток мозку плода. І ще один механізм, на якому сфокусований мій проект, він полягає в тому, що жінка під час вагітності є таке корелятивне дослідження на людях, тобто співвідношення, що якщо жінка під час вагітності перенесе інфекційну хворобу, то її дитині може розвиватися аутизм. Механізми цього полягають в тому, що в жінки відбувається імунна активація, тобто на якихось патоген, і тому, власне, виробляються імунні сигнальні молекули, які впливають на клітини в мозку плода, і тому мозок може по-іншому розвиватися. І ще, власне, для того, щоб досліджувати цю модель, що, власне, робиться в цій лабораторії, в якій я проходжу стажування, то там, я про це спочатку, мабуть, на цьому слайді розкажу, то шрам на різних стадіях вагітності їм вводиться, скажімо так, вірус, це як речовина, яка імітує вірус, і потім досліджуються щури, які народилися від цієї вагітного щура. Досліджується їх поведінка, досліджується їх мозок. У людей, як правило, було показано, що зміни відбуваються, це префронтальна кора, це гіпокамп, це мозочок. Тут показані, наприклад, можуть бути зміни в клітинах головного мозку, але це сигнальні молекули, які потенційно можуть впливати на розвиток мозку плода. І що, власне, я роблю на протязі свого проєкту, оскільки за 3 місяці мало що можна зробити, то я долучаюся до проведення поведінкових тестів цих тварин. Ми вивчаємо, як тварини сприймають сенсорні стимули, тому що порушення сприйняття сенсорних стимулів – це одна з ознак аутизму. І ми навчаємо щурів, наприклад, ми даємо, є такий спеціальний бокс, і ми надаємо їм візуальні стимули, тобто це світло загорається на екрані, і слухові стимули з різним часовим розмеженням, оскільки є дані, що в людей з аутизмом в них порушується часове сприйняття стимулів. То ми даємо їм з різним часом, ми навчаємо тварин за винагороду визначати, що який стимул був першим. По ідеї ми будемо це статистично обробляти і дивитися, чи є зміни в тому, як, скажімо так, аутистичні щури сприймають ці стимули, потім відбуваються різні поведінкові тести на соціальну взаємодію і різні поведінкові тести на anxiety, тривожність, тобто поміщає щура в такий бокс і рахують, скільки він часу проводить в відкритому просторі, тобто коли він не тривожний, скільки закритому. Ось. Потім, власне, буде вивчатися мозок цих щурів, ми будемо шукати які при цьому можуть бути патології, чи будуть вони взагалі, тому що ми якби результатів ще не отримували, але було багато досліджень на людях, тобто брали вже тканини мозку мертвих людей з аутизмом і показували, що в них є зміни, і ми хочемо подивитися, чи є такі зміни в щурах, і чи дійсно така материнська інфекція, вона може впливати на розвиток аутизму щурів. Ось.
Ну і власне це те, чим я займаюся на протязі цих 3 місяців в цій лабораторії, і я в принципі вважаю, що це є важливим і це може дати потенціал для того, щоб якось наука прийшла трошки ближче до розуміння, що ж це таке аутизм, тому що зараз, мені здається, науці ще треба багато чого зробити для того, щоб якось це зрозуміти. Дякую за увагу. Питання до Анни. Яка картина з аутизмом в Україні? Серед дітей, серед дорослих? Є така статистика, чи, може, по регіонах є статистика? І ще одне. Що ви очікуєте після 3-місячного стажування? Які результати щодо його впровадження в Україні? Дякую. Дякую за питання. На жаль, я не знаю, чи проводилась, в принципі, така статистика в Україні. Я таких даних не шукала, тому що я якось дивилася надалі, в принципі, по світу. З приводу впровадження таких досліджень в Україні, чесно кажучи, я сумніваюся, чи таке буде, тому що я знаю лабораторії, які займаються, власне, в Україні нейронауками, і от якраз займаються паркінсонізмом, займається аміотрофічним склерозом, тобто таким нейродегенеративним захворюванням, але це лабораторії, які б займалися аутизмом в Україні. Тому, на жаль, я думаю, що в найближчі роки аутизмом саме навряд буде займатися в Україні. Тоді надія на вас, що ви будете впроваджувати. Ну, сподіваюся. А як дійсно можна впровадити результати, якщо є лабораторні дослідження в Канаді, є результати, їх же можна впроваджувати по всьому світу, в тому числі в Україні, так? Я думаю, так. Але ну, я не знаю з приводу того, чи можна це впроваджувати в Україні, тому що в Україні все ж таки лабораторії займаються трошки іншим напрямком. Ну і власне і та лабораторія, в якій в Україні я працюю. Але в принципі, якщо брати в глобальному сенсі, то я думаю, це можна впроваджувати в глобальному розумінні аутизму. Стосовно України, я, на жаль, не знаю. Але я знаю, що в Україні проблеми з аутизмом є, і я знаю, що в Україні є спеціальні центри, в яких намагаються, ну, в яких займаються дітьми аутистами і намагаються якось полегшити їм життя. Тому що діти насправді, якщо це ну, високофункціональна форма аутизму, то такі діти спокійно можуть функціонувати. Це, наприклад, може, ви бачили фільм «Людина дощу», там якісь саванти, які мають дуже добрі схильності до математики. То, я думаю, ну, з цими людьми це такі крайні випадки. Але насправді більшість людей з аутизмом – це люди, які є низькофункціональними, і вони доволі багато страждають. Тому, і їх батьки багато страждають. Тому я думаю, що в Україні зараз проводиться більше роботи саме з створенням якихось центрів для взаємодії з дітьми аутистами, а не наукові якісь дослідження. Я тут пригадую один з перших слайдів, що ви мали, де були описані різні функції мозку. Це був так. Ці функції знаходяться не лише в людському мозку, але так само в різних сотвореннях. Mm-hmm. Питання є, чи симптоми, які є зв'язані з аутизмом, появляються перед людським родом в тім цілім ланцюгу еволюції, чи то є щось, що лише знаходиться, яке глибоко соціалізована група сотворінь. Mm-hmm. Це доволі цікаве питання, але насправді, мені здається, ми не знаємо, тому що ми не можемо дослідити тварин в їх природньому середовищі. Тому що ми можемо створити модель аутизму, наприклад, ми можемо виключити якісь гени, які пов'язані з аутизмом, і ми будемо говорити, що це модель аутизму для тварини. Але як ми знаємо, чи є в природньому середовищі в тварини проблеми з соціальною взаємодією з іншими тваринами? Чи, тому що в них немає таких проявів, в них немає мови, і в них немає, ну, якось, ми не помітимо зміни в їх соціальній поведінці. Тому я не знаю. Я знаю,
що, наприклад, ну, якщо це лабораторні тварини, то я знаю, що, наприклад, в тих тварин, на яких робиться модель аутизму, що таке явно, що можна спостерігати, це в них спостерігаються припадки, як в людей в епілепсії. Тобто в них відбуваються ці епілептичні припадки. А ось з приводу соціальної взаємодії, я не знаю, чи можу вам сказати. Останнє питання. Як і чому ви зацікавилися аутизмом? Ну, насправді я цікавлюся в цілому мозком, тому що проєкт сподобався, тому що я мала дуже гарну розмову з професором по скайпу про цей проєкт. Але коли я обирала проєкти, то я обирала різні нейробіологічні проєкти. І аутизмом я, власне, зацікавилася вже коли приїхала в цю лабораторію, вже коли почала аналізувати і читати більше літератури, тому що в мене було багато часу в мої перші тижні стажування, то якось ось за цей останній місяць я й зацікавилася аутизмом. Так. Дуже дякуємо. Наступна доповідачка є Діана Мірзоєва з Львівської політехніки у Львові, і її тут університет в Канаді – це Queen's University в Кінгстоні. Будь ласка, зараз я поставлю 10 хвилин. Що ж, доброго вечора, пані та панове. З радістю представляю вам наш проєкт. До мене мусить. Ви мусите або говорити до мікрофону, або його витягнути. Ясно. Отже, рада представити вам наш проєкт. Це права інтелектуальної власності, міграція інноваторів та дифузія технологій. Але я хотіла почати з такого питання, що уявіть собі ситуацію, коли є науковець, він пише, видає статтю, а потім знаходить цю статтю у дисертацію більш високопоставленої особи. Цікава ситуація. І тепер питання, що він зробить? Він вийде чи не вийде? Саме на це спрямований наш проєкт. Починати розповідати про проєкт та не згадати людей, які над ним працюють, це не дуже гарно. Тому хочу представити вам автора проєкту. Це професор українка, випускниця Київської школи економіки, доктор Олена Айвіс, це професор бізнес-економікс у Сміцькому. Бізнес у Queen's University. Ну і, звичайно, я студентка третього курсу спеціальності міжнародна економіка з Львівської політехніки. Як бачите, сфера наукових інтересів моя та її перетинається, що нам дуже допомагає в роботі над цим проєктом. Отже, буду розповідати коротко об'єкт дослідження. Це вплив рівня захисту прав інтелектуальної власності на рішення потенційних новаторів або імітаторів про міграцію. Чому це дослідження є актуальним? Тут наведена коротка інфографіка у Brain Drain, або, якщо говорити українською, відтік мізки, з різних країн. Тобто бачимо дуже велика – це Індія і Китай. За даними Організації економічного розвитку та співробітництва, приблизно 13-15% міжнародних мігрантів є висококваліфікованою робочою силою. В нашій моделі висококваліфікована робоча сила розглядається саме як потенційні винахідники, професори та люди, які працюють в науковій сфері. Насправді, наше дослідження є дуже велике, воно складається з трьох частин. Перша частина має теоретичне, тобто як захист прав інтелектуальної власності у країнах-донорах та країнах-реципієнтах впливає на рішення новаторів щодо міграції. І яке оптимальне державне регулювання може бути для заохочення приїзду саме найкращих кадрів. Це теоретична частина, за яку відповідає мій професор. Я відповідаю саме за другу емпіричну частину, тобто сильніший захист прав інтелектуальної власності стимулює чи навпаки обмежує міграцію. І третя частина також є теоретичною, це як міграція новатора впливає на обмін знаннями та дифузію технологій, або поширення технології. Цей проєкт розрахований бути завершеним до 2020 року. Тому я детальніше буду розповідати з вами за другу емпіричну частину, за яку відповідаю я. Отже, щоб було зрозуміліше, модель світу, як вона у нас виглядає. Ми розділили світ на північ та південь. Північ – це
більш розвинуті країни, а південь – країни, що розвиваються. Відповідно, на півночі у нас існує більш сильний захист прав інтелектуальної власності, та там потенційно живуть новатори, тобто люди, які винаходять щось нове. В країнах, що розвиваються, захист прав інтелектуальної власності є значно слабшим, тому там живуть потенційні імітатори. І тепер ключове питання – як, куди буде відбуватись міграція? Ми робимо припущення, що новатори з півдня будуть іммігрувати на північ, де їхні права краще захищаються. В принципі, логічно. Далі для дослідження ми будемо брати більшою мірою з VIPO, або VIPO. Це Світова організація прав інтелектуальної власності, і саме ці дані є унікальними, оскільки вони враховують і країну, в якій проживає мігрант, та його національність, оскільки він ці дані подає перед тим, як зареєструвати патент. Тому це буде наша основна статистична база. За її розширення також відповідаю я, тому буду намагатися знайти ще більше статистичних баз. А методи дослідження, які ми використовуємо, вони є економіко-математичними, тобто це економетрика. Перше, це буде використано індекс патентних прав Jenard & Park. Це один з найпоширеніших інструментів для оцінювання. Вони в більшості випадків вже є порахованими для різних країн, що полегшує наше дослідження. А от другий інструмент – це рівняння регресії. Тобто я описала дуже багато змінних, я знаю, я буду коротко. Основна наша – це є M і T, яка відповідає за потік мігрантів. І друга основна – це є P і T. І найбільша проблема полягає в оцінці саме цього P, який відповідає за кеп або розрив між рівнем прав інтелектуальної власності, захисту прав інтелектуальної власності в країні донорі та країні реципієнті. Тому моїм завданням буде сформувати прочитати, проаналізувати літературу та сформувати теоретичне підґрунтя для проведення цього дослідження. Друге – сформувати статистичну базу для оцінки рівняння регресії. І відповідно оцінити параметр P і T та оцінити параметр M, який у нас буде відповідати саме за потік міграції. Ну і відповідно протестувати дану регресію на чутливість за допомогою індексу реформ щодо патентів. Результати дослідження насправді можуть бути надзвичайно фундаментальними, оскільки на основі цих результатів ми можемо розробити рекомендації для різних країн для формування їхньої державної політики щодо регулювання ступеня і рівня захисту прав інтелектуальної власності. І ці рекомендації можуть бути не лише для держав, але також для різноманітних організацій. Ну і відповідно, таке дослідження є унікальним, оскільки поєднання міграції та прав інтелектуальної власності – це надзвичайно сильне поєднання, і я обрала цей проект, оскільки воно абсолютно унікальне, для мене це було цікаво. Тому цей проект дає змогу глибше зрозуміти цей взаємозв'язок. Дякую за увагу. Власне питання. Чи є в Україні якісь органи, які, наприклад, регулює плагіат в наукових працях? О, так. Насправді... Наскільки добре працює ця система зараз? Ну, студенти українських ВНЗ стикалися з таким явищем, як антиплагіат, тобто роботи, там, дипломні, курсові, вони перевіряються на плагіат, але, повірте мені, їхня ефективність не є дуже високою. Оскільки перед вами зараз людина, яка також поєднала дві дуже цікаві речі про міграцію, але з тою темою виграла людина під керівництвом завідувача кафедри на конкурсі, тому не регулюється. Тобто дуже слабо. Навіть у ВНЗ, а ще вже говорити за інші структури. Про
Майамі Україна є якимось. Right? Чи ви почули питання? Не дуже, але я ще зі мною. Може я до мікрофону скажу? Питання щодо теоретичного підходу. Схема Північ-Південь є використана в різних дослідженнях. Але коли говорити про brain drain, Україна страждає від brain drain. І в цій теоретичній схемі Україна не в північ. So, чи ви не бачите... Україна? Ну так. Україна є в півдні. А, well. Україна – це країна, що розвивається. І... Yeah, okay. Але... Це є інакше формулювання. Країна, що розвивається, а південь, це є географічне, а це є developmental, right? Це умовний проблем. Тобто це не є чисто географічне, географічно це було, як картинку, що більше було зрозуміло. У нас північ та південь, воно не пов'язано з географією. Воно більше пов'язано з географія не впливає. Тобто, якщо в цьому питанні, то географія не впливає, це умовний поділ, оскільки соціальна політика нам дає таку відповідь, що зазвичай північні країни більш розвинуті, ніж південні. Це трохи спрощення, оскільки я знаю, є така економічна теорія, що велс нації підвищується при удаленні від екватору оба боки, звичайно, але, ну, умовно кажучи, екватор – це умовний південь, а все інше – це умовний умовна північ. Тому з цієї точки зору приблизно так. Північ. Так. Якщо ми будемо брати північну півку. Але якщо брати за рівнем економічного розвитку, то ми країна, що розвивається. А країни, що розвиваються, вони відносяться до так званої до так званого півдня. Останнє питання. Я зауважив, що розвивали статистичні методи, щоб свої конклюзії знайти. Моє питання є таке, чи ті самі методи були б ефективні перестудіювати, як соціологія, політика і економія даної країни впливає на її продуктивність ріжних винаходів. І в противному, як ожиток тих винаходів впливає на економію, соціологію і політику даної держави. Чи я правильно зрозуміла, ви хочете сказати, що чи враховується в цій моделі соціологія? Ви можете собі уявити такий модель статистичний, щоб пробував відповісти на ті питання, що я поставив. Загалом вони входять в індекс патентних прав Дженертних парк. Тобто вони там виміряють і ступінь захисту, і корупцію, і політику. Тобто це вже є пораховане. Тобто в нашій моделі воно вже враховане через індекс Дженертних парк. Тобто і для того я і є, щоб проаналізувати якомога більше літератури, тому що так, я зустрічала людей, які саме це рахували. І щоб це врахувати потім в нашій моделі. Дуже дякуємо Діані. І наступна доповідачка є пані Ксенія Блоких з Донецька. Вона вчиться в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка у Києві, а тут її університет є це Макмастер університет в Гамільтоні. Зараз я виставлю 10 хвилин. Так, усім доброго вечора, як вже сказав Олександр, мене звати Ксенія Гладків, я сама народилася у Донецьку, і тема мого проєкту напряму з цим пов'язана. Я займаюся ще англійською до resettlement of internally displaced people in Ukraine, або ж переселення чи реінтеграція, так би мовити, внутрішньо переміщених осіб України, або як їх скорочено називають ВПО. Моїм професором, ще не кажу, що до минулого слайду, професором є Віктор Сицевич. Він взагалі, чого його це цікавить, бо обидва його батьки, вони етнічні українці. Вони приїхали до Канади ще
після Другої світової війни, тобто вони зустрілися у таборі для біженців, і це, власне, напевно, також вплинуло на те, що Віктора цікавить взагалі тема міграції, внутрішньо переміщених осіб і так далі, тому подібне. Хоча мушу сказати, що тема біженців є досить популярною у світі, всі про це говорять, що потрібно, що необхідно допомагати їм і так далі, тому подібне, особливо з тим, що зараз відбувається в Америці, якщо чули останні новини. А про внутрішньо переміщених осіб не також багато й говорять. І насправді ж та ситуація, яка склалася саме в Україні з цим питанням, вона дуже визиває занепокоєння, особливо в мене, тому що я пройшла через все це і знаю, що якщо щось потрібно робити, то саме в Україні. Подивимося на мапу. Ця мапа була створена Організацією Об'єднаних Націй у 2016 році. Якщо бачите, то більшість внутрішньо переміщених осіб, вони просто інші міста у тих самих областях, Донецька область, Луганська область. А також моя відправка стосується людей, які перемістилися з Криму через незаконну анексацію Російською Федерацією цього півострова. Взагалі ситуація така, що більшість внутрішньо переміщених осіб — це Донецька область, Луганська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, трохи, і також багато людей у Києві, які мали можливість приїхати до столиці. Тобто ми бачимо, що ситуація така, що ця концентрація внутрішньо переміщених осіб є досить неоднозначною, тобто на окремій області вона лягає сильним економічним тягарем, то соціальні так само, а інші ж області майже не стикаються з ними. Все це продиктовано, звичайно, ще різними факторами. А стосовно статистики, мушу одразу сказати, що точної статистики, на жаль, немає, адже, на жаль, через незадовільність нашого уряду не було створено остаточно єдиної бази ВПО, було створено декілька, але ж остаточно кількість цих людей порахувати неможливо. Була названа цифра найбільша – це 1 800 000 осіб, але це зауважують тільки ті люди, які офіційно зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, тобто стали на облік і отримали цей сертифікат або довідку, як ми його називаємо, що вони дійсно є «interns this person». І так, вся ця ситуація, скажімо так, ставить нас на 8-е місце у списку країн з найбільшою кількістю внутрішньо переміщених осіб у світі, а у Європі на 1-е місце. Якщо так намагатися уявити, хто ж такі внутрішньо переміщені особи і з чим вони мають стикатися кожного дня, це, в принципі, уявити неможливо, якщо не пережити самому. Але я обрала цю картинку, ось цю справу, вона вам показує, як насправді це відбувається. Тобто одного дня ви просто стоїте в себе вдома, ви, напевно, ще чуєте якісь постріли, але не знаєте, ви не впевнені, що далі робити. Ви знаєте, що ситуація стає дедалі більш некомфортною, ви починаєте відчувати якусь турботу стосовно своїх рідних, особливо дітей, якщо ви їх маєте. Чи що буде далі, напевно, що вам прийдеться залишити цю вашу гарну оформлену квартиру, так? Дякую. І буквально вже якусь мить ви розумієте, що все це життя осталося позаду вас, і все, що вам необхідно зараз робити, це збирати якомога швидше речі, брати одну валізу або ж рюкзак, найважливіші речі, як документи, якісь дорогоцінності, гроші. Ви бачите певний острах у очах цієї дівчини, і тут ви вже дійсно не знаєте, що робити. На задньому плані якась така оселя, але вас турбує лише той факт, щоб ви були у безпеці, і так само ваша сім'я і ваші діти. А картинка зліва показує ту ситуацію, яка перед вами постане, якщо ви захочете повернутися додому, наприклад, якщо ви захочете перевірити стан своєї оселі, чи вона продовжує нормально взагалі стояти, чи вона була зруйнована. І ви змушені стояти у всіх чергах, які сягають до 500 людей на блокпостах так званих,
чи це жара, плюс 35 градусів, як бачите, жодних настилів немає, взагалі нічого не зроблено для людей. Тобто держава просто абсолютно не подбала про все це, і усі рекомендації ООН і інших організацій, які займаються правами людини, які займаються правами біженців, внутрішньо переміщених осіб, вони просто було проігноровано все це. І знову ж таки, або це жара, ви стоїте під палючим сонцем, і, до речі, більшість людей – це пенсіонери, які, в принципі, не здатні все це робити. Або ж, я вже не кажу про людей з обмеженими можливостями. І всі в абсолютно рівних умовах. І певні преференції робляться лише вагітним жінкам, але так, ви маєте стояти все це. І взимку, мінус 25, така сама ситуація. Лише для того, щоб ваші права були порушені, коли будуть перевіряти ваші речі, якщо щось не сподобається, якщо система не буде працювати, і вас знову ж таки не пустять додому, і багато, але таке інше. Ну, це, власне, як це відбувається. Такі важливі факти. 60% внутрішньопереміщених осіб, які стали на облік, це пенсіонери. Чому пенсіонери? Тому що зрозуміло, що їм потрібно отримувати пенсію. Справа в тому, що коли я почала все це досліджувати, я зрозуміла, що українська влада вона дуже так амбівалентно поставилася до цього. Перше, не було розроблено жодної політики, як саме поводитися з цими людьми. А по-друге, як навіть сказали, що український уряд навіть контриб'ютує до того, щоб внутрішньо переміщених осіб стало більше, адже пенсії, social benefits та pensions, вони просто були катов, тому що багато людей приїжджали до government controlled areas, registered, якості внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб отримувати їх виплати, адже українська влада просто заборонила виплачувати пенсії тим людям, які живуть у непідконтрольних уряду територіях. І це є, як би сказала, прямим порушенням прав людини, адже держава, неважливо, де знаходиться ця особа, має виплачувати її соціальні виплати, бо це, в принципі, є єдиним livelihood для більшості з цих людей. А йдемо далі. 23% – це населення, яке здатне працювати, 13% – діти, 62% – це жінки. Знову ж таки, жінки і діти складають більшість ВПО, а чоловіки в основному залишаються доглядати за власністю. І якщо вони ще мають роботу, то вони залишаються. А жінки і діти, вони є найбільш вразливими у цьому плані. І на них лягає, напевно, що найбільший тягар всього цього переселення. Так. Ну, все це число у нас сягає, ну, скажімо, 1 800 000 приблизно. Це 4% усього населення України. Якщо так у підрахунку, то 22 тисячі приблизно з Криму і більш ніж 1 700 000 з Донбаського регіону. І людей, які перемістилися з Донецької та Луганської областей, це є найбільша кількість, і вони є найбільш вразливою групою. Так, і ну, я вже сказала, більша кількість людей – це Донецьк, Луганськ, тому що в них просто не було можливості виїхати кудись далі, вони виїхали до своїх родичів, але або ж знайшли якусь таку дуже тимчасову можливість для того, щоб мешкати. Ну, в принципі, держава виокремлювала якісь санаторії, але знову ж таки, це не може бути durable solution. І так, звичайно, що зрозуміло, що рівень добробуту таких домогосподарств є набагато нижчим, ніж звичайних людей. І сім'ї, які є багатодітними, є найбільш важливими у цьому плані. Так. Взагалі я зараз займаюся збиранням всієї цієї інформації, яка взагалі може бути цікавою. То вже було 10 хвилин. Тож, наприклад, це, до речі, картинка, яка показує модульне містечко, яке було збудовано для тих людей, які зовсім не мали можливості не де жити, а їхні хати було зруйновано просто через бомбардування зі сторони терористів. І для них були окремі проекти, Німеччина виділяла гроші, але кожного разу, знаєте, я читаю всі ці новини, мільйон євро, мільйон доларів і так далі, і так далі. Всі ці цифри. Але єдине, що вони змогли збудувати, це якісь такі модульні містечка, які, в принципі, не зовсім
відповідає нормальної якості для життя. І стосовно того, як люди інтегруються у їх приймаючих громадах, то 24,5% ВПО говорили про те, що в них існують конфліктні ситуації. І це відбувається саме через те, що держава так само не проводить жодних якихось реінтеграційних програм, не бувається в принципі нічого. Тобто, якщо чесно, ви відчуваєте, що про вас ніхто не турбується в жодному випадку. І якщо хтось допомагає, то це локальні волонтери, НГО, тобто все це покладається на їхні плечі. І, знову ж таки, 7% заявили про те, що... Але це, знову ж таки, дуже така приблизна статистика. 7% заявили про те, що у них було таке не дуже доброзичливе, таке амбівалентне ставлення упродовж того, що упродовж їхнього пошуку роботи. 65% не мають уваги наміру виїжджати з їхнього місця поселення. І лише менше ніж 1% хотіли б виїхати за кордон, або ж мали таку можливість. Також було помічено, що у тих регіонах, до яких переїжджають внутрішньо переміщені особи, спостерігається підвищення, до того ж значне підвищення оренди житла, що негативно впливає як на внутрішньо переміщених осіб, так і взагалі на всі ці області. Ну, це, в принципі, знаєте, пов'язане з цим ставленням, яке починає продукуватися стосовно цих людей. Ну і зрозуміло, що житло є найбільш болючішим питанням для цих людей. І взагалі 90% зараз всіх людей, які переїхали, вони живуть у приватному секторі, мається на увазі, або ж вони орендують приміщення, або живуть у родичів. І лише 10% забезпечується державою. Це санаторії, якісь такі старі гуртожитки, що дійсно є лише дуже і дуже тимчасовим рішенням цього питання. А програми стосовно надачі житла, вони лише розробляються, і увага, пройшло 4 роки. І знову ж таки, вони не надають саме тих умов, які потрібні цим людям. Вони не беруть до уваги того моменту, що всі ці люди просто не мають зараз можливості виплатити, навіть якщо це буде 50% за житло, надати їх просто для того, щоб купити 50 на 50. Ці люди просто не мають цих грошей. Так, ну, у 2015 році держава була виділена 3,5 майже мільярди гривень для того, щоб забезпечити якусь допомогу, для того, щоб житло могли знімати всі ці люди. У 2016 році вже менше. І увага, ця допомога, яка надається для однієї особи, якщо ви маєте 18 років і більше, то це 442 гривні. Для дітей, яким менше 18 років, це 884 гривні. З 2018 року було підвищено цю суму, але все ж таки було встановлено певні обмеження. Це видно на слайді. Це, як ви розумієте, абсолютно недостатньо для того, щоб знімати якусь більш-менш нормальну оселю. І, знову ж таки, ця допомога надається лише тим людям, які зареєструвалися якось на життя приміщених осіб. А стосовно цього є дуже велика кількість факторів, які перешкоджають такому. Виплати можуть бути призупинені, або ж delayed, або взагалі canceled і так далі, тому подібне. Просто тому, що виникають якісь бюрократичні питання. І, ну, взагалі, Україна не мала такого досвіду, взагалі, вирішення такої проблеми, і зрозуміли, що проблеми виникають на кожному боці, а страждають, власне, лише люди, і про них потурбуватися нікому. Ну, тут я ще також кажу про те, що у українському законодавстві не і повністю ігноруються і гендерні характеристики питання, і те, що жінки більш вразливими, потребують більшої допомоги, хоча б психологічної допомоги. Я думаю, це пропущу. І цілями нашого проєкту є взагалі зібрати всю цю інформацію, тому що я помітила, що взагалі в Україні досить мало людей цим цікавиться. Якщо почитати якісь статті, то вони більшою мірою стосуються тих людей, які працюють за кордоном, якісь дисертації, статті, які стосуються окремих питань. Але в самому Україні це питання дуже замовчується, на превеликий жаль. І
Що хоче зробити мій професор, він хоче це задокументувати набагато більше, зібрати усю можливу інформацію, подати її якомога більш об'єктивно і у майбутньому створити певний проєкт, який би включав проведення інтерв'ю з людьми і для того, щоб, можливо, випустити книжку чи щось таке, щоб повністю описати всю цю ситуацію. Тому що, ну, знову ж таки, все це дуже я не зібраним, якось дуже клочково, і зараз я займаюся literature review, і займалася, і дуже багато всього проходила, різні дані, і потрібно з цим всім працювати. Якщо у вас є якісь питання? Давайте, так як це, по-перше, болюче питання, як для Ксенії, яка сама є з Донецького регіону, і для багатьох з нас, які живуть в Україні, я думаю, що ми поговоримо про це після презентації. Я хочу трохи сказати, і може Ксенія подумає, бо як ми тут всі бачимо, я знаю, багато з нас приймали участь в тому, що ми пакували ці пакунки від уряду Канади для біженців України. Тобто уряди з західних країн, наскільки я бачив, не відрізняють проблем біженців від проблем внутрішньопереміщених осіб. І вони реагують на ситуацію в Україні, як там є біженці, а не внутрішньопереміщені особи. І самі, коли ми пакували ці пакунки, туди входила зубна щітка, ці таблетки для обеззараження води і так далі, і так далі. Те, що розраховано біженців, які живуть в наметах, десь там, ну, в пустелі і так далі, в таборах. А тут ситуація інша, тому я сподіваюся, що такі дослідження вплинуть на політику як західних країн по допомозі Україні, по допомозі внутрішньопереміщеним особам, так і політику уряду України, і все буде впроваджено в життя. Дякую, Ксенія, ще раз. Дякую за вашу увагу. Наступна доповідачка Владислава Потапова, рідне місто Харків. В Україні вчиться в Києві в Національному університеті імені Тараса Шевченка. А тут в університеті, Ватерлу, в місті Ватерлу. Зараз теж 10 хвилин. Дякую. Ліво вправо. Лейзер ходить. Добрий вечір усім. Я вже сказав, Олександр, мене звуть Потапа Владислава. І, перш за все, я хочу подякувати вам за запрошення на цю презентацію і за можливість приєднатися до такої частинки України на іншій стороні світу. Дякую вам. Власне, свою презентацію я поділила мовно на три частини, в ході яких хотілося б відповісти на три простих питання. Власне, хто я, що я роблю і чим я займаюся в Канаді і чому це цікаво. Тож, спершу, дозвольте мені розпочати з такого представлення. І, власне, як вже так сказав Олександр, моє рідне місце – це Харків. Я там прожила перші свої 12 років, після чого ми з батьками переїхали до Києва, де я вже закінчила школу та вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на економічний факультет. А нині я навчаюся на третьому курсі за спеціальністю економічна кібернетика. Власне, цей напрям він надає можливість поєднувати такі базові фундаментальні знання в економічних дисциплінах, але вивчати більш поглиблено математичний апарат, статистичні науки, ну і також вивчати базові комп'ютерні науки. Саме тому, якби мої наукові інтереси за останній рік вони більше орієнтувалися навколо методів економетричного моделювання та прогнозування економічних явищ і процесів, чим, власне, я займаю проєкт в Канаді. Тож, власне, наступне питання, чим я займаюся в Канаді. Завдяки програмі Mitacs GLOBALINK Research Internship я була обрана на проєкт під назвою «Взаємозв'язок між показниками, демографічними показниками та прибутками інфраструктури». В чому річ? Річ в тому, що до цього про взаємодію цих двох факторів не існувало ще жодного дослідження. На думку учасників дослідження, демографічні фактори це саме ті показники, які можна легко передбачити у довгостроковій перспективі. Тобто основні показники, які впливають на демографічну структуру населення, це можна вважати рівень народжуваності, рівень смертності та рівень імміграції.
Проте, якось стрибкоподібно ці фактори не зможуть визначати загальну структуру населення. Тому метою даного проєкту є визначити, чи існує взаємодія між, наприклад, розподілом населення за статтю, віком чи іншими критеріями, чи впливають вони на прибутки, на ті дивіденди, які отримують інвестори в інфраструктуру. І чи можна використовувати демографічні показники для визначення привабливості інвестицій в інфраструктуру в будь-якій країні світу. Зокрема, зараз моя робота координується професором Дугласом Ендерсом в університеті Ватерлоо. Дуглас Ендерс є професором з кафедри статистики та актуарних наук на факультеті математики. І, власне, чому це цікаво для мене? Дійсно, перш за все, якщо подивитися глобально на цей проєкт, то я його вважаю дуже унікальним та таким життєздатним, реальним до впровадження в наше життя, в життя будь-якої країни для оптимізації побудови інфраструктури в будь-якій країні світу. Власне, також варто зазначити, що я завдяки цій програмі мені була надана можливість взяти участь в міжнародному проєкті. Цей проєкт проводиться вже з 2015 року, тобто вже 3 роки, за підтримки двох університетів – університету Ватерлоо, а також університету Кенту у Великобританії. І саме це дає мені можливість працювати не лише з професорами в університеті Ватерлоо, з різних департаментів, з кафедри економіки, статистики, але й також я веду певний діалог ще з професорами з університету Кенту у Великобританії, з кафедри фінансів. І це значно розширює мій кругозір, допомагає розвиватися в власному колі інтересів і в своєму професійному розвитку, набувати певні професійні навички, звичайно. Тож для мене, звичайно, особливо це надає навички роботи з великими масивами даних, щодо розподілу населення, зокрема в США на даний момент, і також за різними секторами інфраструктури, які інвестують всі країни світу і які нам є необхідними, власне, в будь-якому місці. Ну, варто також зазначити, що на відміну від інших учасників презентації, я працюю над цим проєктом менше за всіх, лише півтора тижні, тому я ще тільки вникаю, так би мовити, в розвиток цього проєкту і його можливі результати. Але дякую вам за увагу. Якщо вас питання. Будь ласка, питання. Ну, тоді. Я розумію, що ви студіюєте зв'язки між економічною продуктивністю і різні аспекти структури, комунікації і так далі на західному світі. Чи ви думаєте, що ті зв'язки, що ви знайдете, будуть ефективні в Україні або інших постсовєтських держав? В цілому, я зауважу, що так, ми визначаємо взаємозв'язок саме між демографічними показниками, так не рівно продуктивності, а саме через розподіл населення. Тобто, звичайно, ці показники вони не можуть прямо визначити та точно передбачити, які прибутки матиме інфраструктура, так, які дивіденди вона даватиме інвесторам. Але вони, як би всі ці дослідження щодо демографічної структури населення, вони допомагають визначити певний тренд, за яким можна передбачити розвиток загалом цих прибутків інфраструктури. І так, я думаю, що це може працювати і в Україні, проте це треба перевірити. Якби на даний момент ми перевіряємо цю теорію для США, адже там можливо знайти відкриту інформацію щодо як ринку інфраструктури за різними секторами, так і щодо демографічного розподілу. А щодо України, це
теж варто перевірити, але навіть для США ми ще не впевнені, до яких саме висновків ми прийдемо, чи буде явний якийсь зв'язок між цими показниками. Тому що зараз в рамках цього проєкту було досліджено, що дійсно демографічні фактори не впливають на фондовий ринок, вони впливають на пенсійні плани і вони впливають на житлову сферу в США. Проте щодо інфраструктури, це ще залишається під питанням. Я маю ще одне питання, але я не знаю, чи є час. Давайте вже потім тоді особисто. Ми сподіваємося, що ваші дослідження допоможуть знати, чи треба побудувати цей гіперлуп між Монреалем і Торонто. Бо, як я розумію, Канада є країна дуже розкинута, тому якраз інфраструктура при такій кількості населення це дуже болюче питання, чи має сенс будувати, якщо вона окупалася, і все таке інше. В Україні, ну, з цієї точки зору проблема трохи інша, бо ця, як це називається українською мовою, щільність населення, вона є набагато більшою там, ніж тут. Тому... Ну, в Україні, певно, стоїть більше питання про оптимальну побудову інфраструктури саме. Чи перебудову, скоріш, ну, так, чи трохи інше питання. Всі такі питання, чи має сенс розвалити Гардінер і побудувати щось нове там, на мостах середньої Торонто. Дуже дякую. Наступна доповідачка Людмила Дівченко з міста Києва, Національний університет імені Тараса Шевченка, а тут Канадський університет, університет міста Гвелф в Гвелфі. Дякую, Олександру. Вітаю всіх. По-перше, дуже хочу подякувати Олександру та спонсорам програми, завдяки яким я тут опинилася, і які допомогли запровадити і принести цю програму до України. Хочу спочатку розповісти небагато про себе. Раніше я займалася вже дослідницькою діяльністю, і моя наукова робота була спрямована на аналіз якості програмного забезпечення, на аналіз впливу неякісного програмного забезпечення на різні сфери діяльності. Також я робила деякі дослідження в сфері менеджменту, діджитал бенкінгу та інновацій в фінансовому секторі. Окрім цього, я активно цікавилася кібербезпекою, менеджментом, тестуванням програмного забезпечення та веб- і мобільною розробкою. Тут, у Гельському університеті, темою мого проєкту є Quality of Experience on Smartphones. І загалом я працюю над оцінкою стану здоров'я людини, використовуючи мобільні датчики на мобільній системі. Метою нашого дослідження є пошук кореляції між показниками навколишнього середовища та оцінкою здоров'я людини. Як тільки ми знайдемо ці залежності, ми зможемо робити передбачення та прогнозувати можливі психічні захворювання людей, спираючись на показники навколишнього середовища. Хотілося б зазначити, наскільки цей проєкт є актуальним та важливим. Психічні захворювання несуть дуже великі прямі та непрямі витрати, і вони є тягарем не лише для хворої людини та її родичів, а також для роботодавців, уряду та громади у цілому. І статистика вказує на те, що ці витрати планують збільшуватися кожного року. Ось, наприклад, у 2011 році держава фінансування системи охорони здоров'я в Канаді була 42,3 мільярди доларів. І вже за кілька років це фінансування збільшилося до 51 мільярду. Це навантаження на фінансування системи охорони здоров'я свідчить про те, як важливо знайти недорогі рішення моніторингу психічного здоров'я людини. І саме цю проблему пропоную вирішити мій проєкт. Разом із моєю дослідницькою командою ми розробили систему і запросили близько 100 студентів з мого університету в Гуельфі для того, щоб проводити експерименти. Кожному із студентів пропонується протягом 30 днів проходити опитування на мобільному додатку, який був спеціально розроблений для цього дослідження. Під час того, як студент відповідає на запитання стосовно його самопочуття, ми збираємо дані навколишнього середовища завдяки спеціального датчика.
І після того, як студент відповідає на всі запитання, дані стосовно навколишнього середовища та його відповіді передаються в нашу дослідницьку базу даних, після чого ми зможемо, отримавши всі дані, ми зможемо зробити певні висновки та знайти кореляції. З технічної точки зору система виглядає наступним чином, як ви бачите на слайді. Із цього спеціального датчика ми передаємо дані, використовуючи Bluetooth-зв'язок, що є оптимальним рішенням, оскільки Bluetooth-зв'язок є дуже має низьку енергозатратність. І відповіді студентів на запитання та всі дані загалом ми передаємо на сервер, використовуючи Wi-Fi, тобто система працює оптимально. Ось так виглядає датчик, про який вам розповідала. Зазвичай він знаходиться в цьому червоному чохлі і видається студентам, які відповідають на запитання в мобільному додатку. Він маленький, поміщається до долоні, тобто дуже зручно використовувати. Хотіла б також зупинитися на самому мобільному додатку, який був розроблений спеціально для цього дослідження, над яким ми працювали останні 2 місяці. Так виглядає на даний момент користувацький інтерфейс. Спочатку на головній сторінці ми можемо підключитися до датчика, який буде збирати інформацію, і почати проходити опитування. На наступній сторінці відкривається 30 питань, які були спеціально відібрані та модифіковані із 3 відомих опитувань. Це оцінка якості сну за Пітсбургом, Perceived Stress Scale and Kessler Psychological Distress Scale. Ми обрали для того, щоб оцінити загальний стан здоров'я людини, психічний, ми обрали саме оцінку сну та стресу, тому що якість життя людини напряму залежить від якості її сну. Також останній час дуже багато скарг у людей на те, що рівень стресу підвищується і якісно понижується. Тому оцінивши, провівши ці експерименти, зібравши дані оцінки здоров'я людей та в той же час зібравши дані з навколишнього середовища, ми зможемо зробити висновки стосовно кореляції між цими даними. І пізніше це відкриє нам можливість до того, щоб прогнозувати стан здоров'я людини. Я бажаю вам всім залишатися здоровими. Дякую за вашу увагу і я рада відповісти на ваше запитання. Можна питання? Я не зовсім зрозуміла, що ви називаєте навколишнім середовищем. Що називається навколишнім середовищем? Так. Ось дивіться, де ми маємо цей сенсор тек, який сенсор, який збирає дані з навколишнього середовища, він може збирати 10 різних параметрів. Для нашого дослідження ми відібрали 4-5. Ми збираємо показники шуму, руху, тиску, світла і, можливо, будемо ще використовувати вологість та температуру. І саме використовуючи ці показники, ми будемо шукати залежність. Я бачу, що ви дуже вміло працювали технологією, яка буде робити інвестигацію людського уму. Моє питання є, чи ви думали, які контролі повинні бути вставлені, щоб ця інформація не попалася або в самолюбних, або в ворожих руках? Дякую за ваше запитання. Це дуже цікаво з точки кібербезпеки, якою я також цікавлюся. І впевнена, якщо ми будемо впроваджувати цей проєкт далі в бізнес і робити з нього стартап, то це обов'язково буде використовуватися. На даний момент над дослідженням працюю лише я та ще 2 студенти, і всі дані знаходяться в нашій базі даних, про яку ніхто не знає. То на даному етапі навряд чи дані можуть бути використані злодіями, але в майбутньому, звичайно, якщо цей проєкт не буде поширено, то це обов'язково буде якось братися до уваги. Тоді дякую пані Юлії. А зараз ми зробимо таким чином. Зараз я хотів би запросити до слова пані Ірину Мицак від Шевченківської фундації. І перед тим зараз ми вам роздамо всі буклети. Давайте так ми поділимося з
Людмили, а після цього буде ще декілька хвилин на питання до всіх, хто сьогодні виступав. Давайте зараз повинні. Шановні пані і панове, я маю велику приємність сьогодні привітати вас, шановні пані і панове, на цьому вечорі, програма якого уможливлює нам ближче запізнатися з програмою Mitacs і головніше з нашими студентами з України, які мають можливість користатися цією програмою і представити нам свої проєкти і дослідження. Шевченківська фундація надзвичайно рада бути партнером цієї ініціативи, яка безпосередньо допоможе молодим українцям здобути непересічний досвід на шляху розвитку вибраної ними кар'єри. Тішимося тим, що був такий позитивний відгук від студентів в Україні, як і від канадських університетів. Одержано 476 аплікацій, з яких було прийнято 51 студентів, які працюють у 32 канадських університетах. І це ще й на початок, перша спроба з такої програми. З приємністю повідомляємо, що і Міністерство освіти і науки України позитивно сприйняло пропозиції Шевченківської фундації на взаємодію і висловило свою підтримку дальшого розвитку програми, як і також нашої дальшої співпраці. Щиро дякуємо науковому товаристві імені Тараса Шевченка на чолі з доктором Дарією Береж, за підготовку цього вечора і за запрошення наших студентів. Такі заходи, як сьогодні, організуються в різних містах Канади з метою запізнати нашу молодь з України і з нашою громадою в Канаді. І в цьому відіграють також велику роль наші українські студенти в рамках Союзу українських студентів в Канаді. Дякуємо і вам за вашу співпрацю і підтримку. Дякуємо також Олександру за його невтомний вклад у успіх цього проєкту. Шановні пані і панове, ми віримо, що коли ви запізнаєте нашу молодь з України, їхні здібності, їхній потенціал, ви долучитеся до успіху цієї програми своєю фінансовою підтримкою. Шевченківська фундація зобов'язалася цю програму підтримувати поки що на 3 роки, але ми це не здійснимо без вас. Прошу вас поцікавитися, переглянути брошуру, яку ми вам передали, і зробити інвестицію в нашу українську молодь. І тим майбутнє нації, за що будемо безмежно вдячні. Дорогі Діано, Ксеню, Владиславо, Анно і Людмило. Перш за все гратулюємо. Гратулюємо за вашу участь в цій програмі. Гратулюємо за ваші надзвичайно цікаві представлення і цінні дослідження. Ми вас вітаємо в Канаді. Бажаємо вам найкращих успіхів під час вашого побуту. І ми віримо, що ви повернетеся в Україну із здобутим досвідом, поширеним світоглядом, приємними спогадами і готові завойовувати світ своїми талантами, енергією і вірою в краще майбутнє України на користь світової української спільноти. Будемо слідкувати за вашими осягами. Щасливим Боже! Дякую!